Від 8 ранку на 8 причалі збираються військовослужбовці у парадній формі. Тетяна Янкова служить у 198 навчальному центрі військово-морських сил з 2016 року. Каже, це була мрія, тому зараз з гордістю та радістю носить свою військову форму. Форма – це, мабуть, це чувство душі твої. Це, мабуть, воно все йде ізнутрі, і людина себе почуває в формі набагато, яка допомагає нашій Україні. На причалі вишковується близько 300 військовослужбовців, підіймають прапор військово-морських сил та прапори розсвічування. До Миколаєва прибули два військових катера «Сватове» та «Костопіль». Миколаївці та гості міста мають змогу роздивитися їх та поспілкуватися з екіпажем. Проте всередину нікого не пускають. Заборонено. Сьогодні малий броньований катер прийшов з міста Одеса. Він також представляється військово-морських сил. І десантний катер «Сватове». На борту «Сватове» також знаходиться військовий казак, броньована машина із екіпажем. Унікальність тим, що дійсно вони виконують завдання і в операції об'єднаних сил. Казак буквально місяць назад прибув з виконання завдань. От. У нас в морській піхоті їх 30 штук. Військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти облаштували близько 10 локацій, де демонструють види військової техніки. Зокрема, кулемети, гранатомети, парашути, ракетний комплекс, БТР. А це гумовий човен, який бригада отримала від колег з Америки у 2020 році. Його вага близько 100 кілограмів, має 6 місць. Використовувався він для десантування сил спеціальних операцій та морської піхоти до місця висадки, ну, там, де потрібно висадити невелику групу людей. Вона йде своїм ходом на моторі, мотора зараз немає, приблизно до 2-3 кілометрів підходить до берега, потім на весла, щоб було тихо. 14-річний Олександр Сукуренко відвідує клуб юних моряків. Сьогодні з товаришами та батьками прийшов подивитися на виставку військової техніки. Хлопцю сподобалася зброя. Подобалася мені снайперська гвинтівка, яка стріляє далеко. Привів на святкування свого 8-річного сина Івана Сергій Дяченко. Спостерігає за тим, як дитина бавиться з легким переносним комплексом «Корсар». Мені все дуже подобається. Подобається ця техніка, подобається, що моєму сину все подобається, що він довольний, що може все потрогати. Тим часом на річці все більше яхт. Це учасники регати, присвячені Дню ВМС, готуються до старту. Перегони мають назву «Мирне море». Яхти і флот завжди були разом. І ми українці, ми патріоти, ми моряки, тому ми тут. Участь у регаті беруть 25 яхт – спортсмени з Миколаєва та Дніпра. На яхті «Афаліна» в перегонах бере участь Юрій Чучко. Чоловік у спорті вже 30 років. Бере участь у регаті, аби підтримати військово-морські сили України. Зараз такий складний час, коли Україна має боронити свою незалежність. І після захоплення ворогом Криму, військовим будівництвом нових військово-морських сил має дуже велике значення. Тому що більша частина українських кораблів залишилася в окупованому Криму. Тому ми, як суднобудівники, маємо докласти надзвичайних зусиль, щоб повернути Україні статус морської держави. Парусники. Парусники мені подобаються. Як праздник, це те саме, інтересно посмотреть все. Как тут это? Приготовили, вообще молодцы все. Красиво все. Ввечері 17 та до 21.00 відбудеться концерт пісні «Народжені в АТО» та виступ зведеного оркестром.
Буде лунати оркестр 17.00. Ми підготували святкову програму з нагоди Дня військово-морських сил, де покажемо свою творчість, де будуть звучати і марші, і класичні твори, і рок, поп, джаз, різні стилі музики. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.